Сім. Ну, класично вважається, що щаслива цифра 7, да? Щасливі люди. Значить, ну, історично, так? Історично, звичайно, в різні часи змінювалось взагалі таке поняття, як краса жінки. От, в різний час по-різному сприймали. То дуже стрункі. Такі дуже витончені були дуже популярні, такі вважалось, що це дуже гарно. Потім трошки більші форми, так? От, ну, тобто, різні і художники, і скульптори ліпили в різні періоди будову тіла людини по-різному. Ну, а, наприклад, ось це зображення, можливо, хтось може прокоментувати, хто тут зображений. Це якась принцеса? Якась принцеса. Лавров, нормально. Це якась найуродливіша королева. Ну, взагалі, це класичний, як кажуть, гермафродит. От. Стать людини визначається хромосомним набором 46XX – жінка, ну, відповідно, 46XY – це чоловік, що обумовлює первинні і вторинні статеві ознаки певної статі. В свою чергу, в деяких випадках аномалії призводять до появи осіб з ознаками обох статей, відомих як гермафродити. От, тобто є і ознаки чоловічої статевої системи, і жіночої, тобто, наприклад, грудь і статеві органи. Тобто це є таке поняття, як справжній гермафродитизм, трапляється він вкрай рідко. От, справжні гермафродити одночасно мають тканину яєчки, яєчників, яка зазвичай комбінується в вигляді овотестиса. У 70% випадків це каріотип 46XX і, звичайно, наявна матка. Ну, статеві органи, або їх ще називають геніталії, так? Ви чітко розумієте, що вони забезпечують розвиток і виведення статевих клітин, запліднення та виконують ендокринну функцію. Ну, сагітальний розріз в ділянці черевно-тазової порожнини, підкреслюю, черевно-тазова, тому що на межі між черевною порожниною і порожненої таза. Ось оце саме промежина між, образно кажучи, лобковою кісткою, так, і куприком, і крижовою кісткою. Це м'язи промежини. Ну, взагалі є таке поняття, як жіночий статевий апарат. Жіночий сечостатевий апарат, в свою чергу, ось це який орган, хто знає. Сечовид. Сечовид, да. Зразу ж по тому, що є тригоном везіце, так? Трикутник сечової міхура, це зовні внутрішнє вічко сечівника і два зовнішніх вічка сечовода, так? В сечовому міхурі. Це матка, ну, відповідно, інші складові в черевно-тазовій порожнині. Окей. Значить, в свою чергу, важливий розвиток статевих органів. Розвиток статевих органів, є дві точки зору на розвиток. Це один – преформація утворення наперед, і другий – це теорія епігенезу. Основний такий момент або основний постулат в преформації – не створюється нічого нового. От, в епігенезі основний постулат – це omne animal ex ovo, все походить із яйця. В свою чергу, епігенез – це розвиток, що відбувається через наступні одне за іншим нового утворення, так? Частина диференціації і таке інше. Ну, є дві течії преформізму – це анімалкулісти, від Левенгука пішло, так? Гомункули знаходиться в сперматозоїді. І овісти, гомункули знаходиться в яйцеклітині. Якщо говорити про Харт Сойкера і Левенгука, вони стали першими, хто розглядів чоловічків в людській спермі. Тобто за виглядом їм нагадували чоловічків. Так? Ніякої суттєвої життєвої сутності в сперматозоїдах точно не було, а ось крихітні скорочені фігурки були. От, ну ось так малювали. Це із підручників того часу. Намальований був ось такий сперматозоїд. Це як ніби вже чоловічок з ручками, з ножками, так?
От, сперматозує людини рисунки із левенгука, ось такі от у вигляді таких довгих чоловічків, так? Ну, а інша все походить із яйця. Це фронтиспис книги Гарвея, наприклад, що про зародження тварин. Ви бачите, що відповідно Юпітер випускає живі істоти з яйця. Ну, взагалі, диференціація статевої системи – це комплексний процес, в якому задіяні різні механізми. Є два важливі принципи. В ранньому розвитку індиферентна стадія, під час якої структура не ідентифікується як, ні як чоловіча, ні як жіноча. І відсутність специфічного маскулінізуючого впливу призводить до диференціації статевих органів за жіночим типом. Дуже важлива така диференціація. Є індиферентні стадії зовнішніх статевих органів, тобто на певному періоді розвитку плоду, це до 7-го тижня, не забудовою зовнішніх статевих органів, неможливо сказати, ну, відмітити, чи це буде дівчинка, чи це буде хлопчик. В свою чергу, диференціювання геніталії відбувається в більш на пізньому періоді. Статеві залози і статеві протоки, зовнішні статеві органи утворюються з різних, але взаємопов'язаних зачатків. Значить, гонади закладаються на 3-4 тижнях розвитку зародка у вигляді гребеноподібного ущільнення мезодермальної епітелії вторинної порожнини тіла присередньо від первинних нирок. Це, наприклад, зародок 2 тижнів, це 3 тижнів, ну, відповідно, у випадку при формації як чоловічої, так і жіночої гонад, її складовими є спеціальні статеві клітини. Гонобласти сконцентровані в ентодермі жовткого мішка, які дають початок або овогонієм, або сперматогонієм. Ну і ці статеві клітини, вони мігрують з судинами в статевий валик і контактують з селемічним епітелієм і мезенхімними компонентами майбутньої гонади. Похідні целомічної епітелії – це майбутні епітеліальні елементи статевий залоз. Відповідно, мезенхіма – це майбутні сполучно-тканинні елементи статевих залоз. Це вже зародок, наприклад, 3 тижнів, 4 тижнів. Покрівний епітелій утворює фолікулярний епітелій. Ось, і після контакту статевих клітин з епітеліальними разом з прошарками мезенхіми формуються яйценосні шари. От. В розвитку статевих проток приймають участь мезонефральні протоки і паразонефральні протоки, це протоки Мюллера, які закладаються поруч з ними. Останні з'являються на 5-6 тижні. Це вже зародок 6 тижня. І в свою чергу на 7-8 тижні внутрішньоутробного життя відбувається статева диференціація гонади. Вона починає розвиватися або як яєчко, або як яєчник. Тобто запам'ятайте таку цифру, 7-8 тиждень, це вже дуже важлива така складова. Якщо розвивається яєчник, то індиферентна статева залоза розділяється, як правило, на 2 шари. Це зовнішній шар, він називається первинним кірковим, а внутрішній – первинною мозковою речовиною яєчка. При розвитку яєчника мезонефраз не має такого значення, як при розвитку яєчка. Також запам'ятати варто, при утворенні яєчника зворотнього розвитку зазнає мезонефральна протока, тоді як при утворенні чоловічої статевої це пара мезонефральні протоки. При розвитку яєчника статеві канальці первинної нирки не з'єднуються з яєчником і зазнають зворотнього розвитку. Ну, ось тут показано, до речі, як от гонади, ви бачите, спочатку розташовані, ну, знову ж таки, досить таки високо в ділянці черевної порожнини, аж під фактично діафрагмою буде розташовуватись, потім вони поступово будуть опускатися. От, в свою чергу, мезонефральна протока зазнає зворотнього розвитку. Ось приблизно 25% жінок поруч з маткою піхою тягнеться епітеліальний тяж, це рудимент мезонефральної протоки, що одержав назву протоки Гартнера. Гартнерівська протока, в свою чергу, ось тут вона частково показана, Гартнера канал, це рудиментарна частина жіночого статевого апарату, залишок протоки Вольфа.
От, ну і як варіант, це можуть бути в ділянці цих проток різні кисти, як ускладнення і таке інше. Ну, тут ви бачите поступове формування, наприклад, матки та піхви. Ви бачите, що матка і піхва, вони спочатку були без такої, якщо відповідно піхва – це трубчастий орган, а матка – порожнистий орган, який має відповідні стінки. От, у жінок пара мезонефральні протоки дають початок матковим трубам, матці і піхві. От, важливим процесом розвитку внутрішніх статевих органів є опущення гонад, як ми вже говорили з вами. Тобто це опущення гонад у чоловіків відбувається аж опущення гонад до калитки. У жінок, відповідно, опущення гонад до порожнини малого тазу, відповідно. Провідну роль в диференціюванні зовнішніх статевих органів відіграють андрогени. Їх наявність необхідна для розвитку чоловічих статевих органів. Тобто андрогени дорівнює маскулінізуючий вплив. Тобто для того, щоб розвилось, наприклад, чоловіча статева система, так? Маскулінізуючий, тобто за чоловічим типом. Ну, досить таки характерна малюнок характерний для того, щоб побачити, що є взаємовідношення в деякій мірі. Найкращий варіант – це порівняльна така анатомія чоловічий. Так. Значить, в свою чергу, жіноча сараміднна ділянка з клітором, вульва і клітор, піхва, вагіна, кольпус, метра, гістера, матка, маткові труби, фалопіві труби, так, і яєчник. Якщо порівняльно дивитися на будову чоловічої статевої системи, то статевий член, далі передміхорова залоза, це, запам'ятайте, вона хоч називається передміхорова залоза, простата, але це м'язово-залозистий орган, це має також велике значення, відповідно. Тобто є залозиста частина і м'язова частина. Гляндула везікаліс, відповідно, гляндула бульбоуретраліс, це ті частини, тобто три складових, сім'яні міхорці, передміхорова залоза і цибулино-сечівникові залози, це ті залози, які будуть розріджувати сперму. А сперма, основна її, так би мовити, функція, це розташування сперматозоїдів, які утворюються в яєчку. В яєчку в звивистих канальцях утворюються сперматозоїди, далі в над яєчку вони відповідно накопичуються вже готові до того, щоб рухатись під час еякуляції, тобто під час сім'явиверження до ductus eiaculatorius. Тут додається рідкий секрет від гляндула везікаліс передміхорової залози і цибулина сечівникових залоз, ну, відповідно, проходить сім'я виверження. Андрогени – маскулінізуючий вплив. Якщо вони відсутні, відповідно, зовнішні статеві органи формуються за жіночим типом. В свою чергу, якщо говорити про жіночі статеві органи, як складова жіночої статевої системи, то, ну, перш за все, як ми говорили, є жіночі статеві органи. Це три відділи. Як жіночі, так, власне кажучи, і чоловічі, так? Статеві залози, статеві протоки і копулятивні органи. Що таке копуляція? Копуляція – це що? Вид. Копуляція? Ні, популяція – це вид, а копуляція. Це з'єднання двох особин. Так, це статевий акт, акт злягання, як українською мовою ми вже запам'ятали, копуляція, так? От, копулятивні органи – це органи, які, перш за все, мають одну із функцій – це забезпечення статевого акту або акту злягання. Значить, топографічно розрізняють внутрішні і зовнішні статеві органи. Жіночі, відповідно, внутрішні яєчники, маткові труби, матка та піхва.
Вагіна – кольпос, утерус – дельфос, відповідно, гістера – матка, три назви, матка вітрубі – сальпінгс, туба утеріна, туба фалопія і яєчники – оварія. Вульва і клітор – це зовнішні статеві органи жінки. В свою чергу, якщо говорити про ендокринну функцію статевих залоз, вона регулюється передньою часткою гіпофіза. Ви пам'ятаєте гіпофіз, він ще називається Masters of Glands, Master Glands, дирижер всіх залоз. Тобто від нього йдуть відповідно гормони, які регулюють в свою чергу залози інших, так би мовити, відділів організму і інших систем, яка в свою чергу, тобто передня частка гіпофіза, знаходиться під контролем нервових центрів проміжного мозку. Це також дуже важливо. Ось він, гіпофіз, де розташований. Ви вже знаєте, де розташований гіпофіз, тому що ви вже вивчили клиноподібну кістку і говорили про, відповідно, гіпофіз, який розташований в турецькому сідлі. Так? В свою чергу, якщо говорити про внутрішні, вони знаходяться відповідно переважно в черевно-тазовій порожнині. От, ну, і перший, про який ми згадаємо, це яєчник, оваріум або оофорон. Яєчник є органом утворення статевих клітин і вироблення статевих гормонів. Тобто це залоза змішаної секреції, запам'ятайте. Щось виробляється назовні, умовно, щось попадає в кров у вигляді гормонів. У функціональному відношенні яєчник відіграє провідну роль в статевій системі жінки. Відповідно, форма яєчників, вона циліндрична, поступово вони опускаються, як опущення гонад, ми вже говорили, так? Ну і в період статевого дозрівання збільшується до 6, а в 20-30 років досягає кінцевої величини, це 7-14 грам, в середньому 11 грам. По похилому віці відбувається значна атрофія органу, тобто атрофія і самих ворсин, атрофія яєчника. От, в яєчнику є мозкова кіркова речовина, відповідно, судини і нерви залужені в мозковій речовині, в кірковій речовині містяться у новонароджених в обох яєчках 2 мільйона первинних фолікулів, в яких знаходяться зародкові яйця клітини. Яєчники лежать в порожнині очеревини, порожнина очеревини, черевно-тазова порожнина на сьогодні. Так? Ось, в свою чергу, яйцеклітина після народження відбувається атрезія фолікулів і при досягненні статевого дозрівання в яєчниках їх залишається 155 тисяч. От, в свою чергу, упродовж репродуктивного періоду, оце слово reproductive system дуже часто використовують, наприклад, англійською мовою, хоча в термінології там чітко написано genital system. Репродуктивна – це одна із функцій статевої системи. Тому правильна статева система, а не репродуктивна. Є такі спеціалісти зараз і цілі клініки репродуктології, репродуктології, але це все-таки те, що забезпечує, власне кажучи, розвиток плоду, якщо є певні ускладнення, і цього не можна досягти. Значить, упродовж репродуктивного періоду, який продовжується у жінок від часу настання першої менструації до 40-50 років, встигає дозріти не більш 400-500 яйцеклітин. Решта гине, а фолікули, в яких вони знаходяться, зазнають атрезії. Ну і відповідно, якщо яйцеклітина з яєчника, відповідно, попадає в маткову трубу, до неї може приєднатися і запліднити її сперматозою. Так? Ну і циклічні зміни в яєчнику пов'язані з овуляцією, утворенням жовтого тіла, знаходяться під контролем гонадотропних гормонів гіпофіза. Ну тут уже полікістоз, який може бути, так? Аднексит або сальпінгооофорит. Тобто якщо ви знаєте назви відповідно органів латинською і грецькою мовою, то ви чітко можете говорити про те, якщо сальпінгооофорит – це запалення придатків матки труб і яєчників. Кіста яєчника, наприклад, ви бачите, здоровий яєчник, так? А це кіста, тобто є певна рідина, яка нагадує, навіть може бути розміром з яйце, досить таки велика, яка відповідно в будь-який момент ця киста ще може і розірватися. Ну, найскладніше це, звичайно, рак, пухлина яєчників, так?
От, ну, в свою чергу, ці атипові клітини, вони дуже швидко розпоширюються. Маткова труба, дивіться, труба Фалопія, туба утеріна, сальпінгс і ще овідактус. Тобто навіть на одному слайді вже 5 назв. І всі вони мають важливе значення, тому що, ну, перше, навіть по тому, що тут намальовано, зрозуміло, що Фалопій описав маткову трубу, так? Труба маткова, сальпінгс, сальпінгіт, відповідно, запалення маткової труби. Ось, в свою чергу, на багатьох малюнках окремо пишуть Fallopian tube. Тобто це також ви повинні розрізняти. Ну, взагалі, це парний трубчастий орган жіночої статевої системи, в якому яйцеклітина, яка вийшла з яєчника при овуляції, проводиться у матку. Встановлено, що бахромки, торочки, да, українською мовою, труби переміщуються до місця розриву фолікула, а яєчникова бахромка прикриває цю ділянку. Ну і відповідно, якщо відбулося відходження яйцеклітини, ось ці торочки маткової труби, вони підходять до самої яйцеклітини, і яйцеклітина фактично засмоктується в цю трубу, в свою чергу. Якщо говорити про довжину маткової труби, то у дорослих вона дорівнює 7-14 см, в середньому 11, діаметр просвіту 2-4 мм. Тобто досить такий вузький просвіт, якщо говорити. От, в свою чергу, проходження яйцеклітини відбувається впродовж 3-4 днів. Тобто це досить таки пролонгований процес, в свою чергу. Ну і ось тут на цьому малюнку дуже гарно видно, як маткова труба в ділянці фімбре, туби, утеріни далі проходить і звужується поступово, підходячи до матки. Чим ближче до матки, цей процес, тим розмір, діаметр саме просвіту маткової труби вужчий. При будь-якому запаленні, наприклад, переохолодженні, можливі оці запалення маткових труб, це дуже небезпечно у дівчат. Знову ж таки, тому що чим більше запалення, чим довше, чим більше варіанти, тим, кажуть, більш ускладнень для проходження яйцеклітини, для виходження її назовні. Значить, ну, в свою чергу, ну, дуже багато таких різних творів мистецтва, да, знову ж таки, показують і в тому числі будову жіночої статевої системи і вагітних жінок. Сальпінгіт – запалення маткової труби. Сальпінгс, так? Сальпінгіт – запалення слизової оболонки маткової труби. Ну, сальпінгоофорит або аднексит – запалення маткової труби і яєчника буде. Тобто також повинні ми це вже навіть після сьогоднішньої лекції чітко диференціювати. Дивіться, матка – утерус. Це латинською мовою. Метра, гістера, дельфус. Це все грецькою мовою, також визначення матки. Ендометрит – запалення внутрішньої стінки матки. Гістеректомія – видалення матки, відрізання матки. Наприклад, є такі показання після пологів, коли видаляють матку. Дидельфічна матка – матка дворога, тобто з двома частинами. Ось, матка, вона анатомічно центральне положення займає в, відповідно, в тазовій порожнині малого таза, якщо правильно говорити, від неї справа та зліва відходять маткові труби, які, відповідно, розташовуються і нижче маткової труби знаходиться яєчник. Сама матка, утерус, відповідно, вона має ендометрій, міометрій. От, ну і в різні періоди, це мемзиса, проліферативні фази, секреторні фази, знову ж таки, це поступово маткові цикли, їх ще називають, це зміна в тому числі і ендометрію,
От, важлива також топографія або відношення до очеревини, воно залежить від декількох факторів. Це підтримуючий апарат матки. Перше, коли ви прийдете на акушерську гінекологію, вас запитають, назвіть, будь ласка, які ви матки, зв'язки матки знаєте, підтримуючий апарат матки. Ну, відповідно, підтримуючий апарат матки – це, в свою чергу, круглі зв'язки, підвішувальна зв'язка яєчників, капілярна сітка очеревини, яка вкриває матку, широкі маткові зв'язки, закріплюючий апарат або власне фіксуючий, це зв'язки від сечового міхура до матки, везіко-утеріна, так? Кардинальні зв'язки, крижово-маткові зв'язки і підтримуючий апарат, це, крім того, промежина, ми вже з вами про неї згадували, і клітковина таза. Ну, тобто все це важливо для того, щоб матка була зафіксована разом з піхвою у ділянці цієї порожнини малого тазу. Як ускладнення, це вже знову ж таки випадіння, в тому числі матки і таке інше. Також будуть там певні зображення. Організація міометрії, вона досить таки специфічна, ви бачите, як по шарову, в яких напрямках розташовані м'язові волокна. Це дуже такий важливий момент для того, щоб розуміти, наскільки це все при розташуванні плоду, так, ці м'язові волокна повинні скорочуватись і буде виходити плід назовні. Звичайно, потужне кровопостачання і венозний відтік, і лімфовідтік від органів статевих, це також дуже важливо. Ну і знову ж таки, якщо буде запалення, наприклад, маткових труб, яєчників справа чи зліва, будуть запалені регіонарні або ділянкові лімфатичні вузли. І вони будуть розташовані відповідно в ямках, наприклад, біля пахвинної ямки, біля пахвинних зв'язок. Всі ці моменти дуже важливі. В свою чергу, частини матки, а також її зв'язковий апарат, диференціюється на третьому місяці внутрішнього утробного розвитку, запам'ятаєте це також. Ну, тут уже матка, вікові зміни. При народженні 4 роки, період статевого дозрівання, в дорослому віці жінка ще не народжувала. Після народження, звичайно, вона частково має товщі м'язові елементи і в після менопаузи в дорослому віці вона поступово зменшується, ну, тобто атрофується. Ендометріоз – поширене гінекологічне захворювання, при якому клітини ендометрії внутрішнього шару стінки матки розростаються поза межі цього шару. Кольпіт – от, якщо говорити, знову ж таки, про, ми говоримо про матку, але до матки підходить піхва. Ні в якому разі не використовується вагіна, не вагініт, так? Вагініт, вагіноз – це досить таке інше захворювання. Кольпіт – інфекційне захворювання запального характеру, при якому відбувається ураження слизової оболонки піхви, але в тому числі вічко матки – це кінцевий елемент біля ось вічко матки. І склепіння піхви, воно розташовано біля матки, біля шийки матки, і це дуже важливий такий момент. Тут, наприклад, склепіння піхви жінки, жінка, яка не народжувала, ось вічко матки, воно має ось таку округлого характеру. Якщо буде ось така щілина вічка матки біля склепіння піхви, так, то це означає, що жінка народжувала, тобто при кольпоскопії. Кольпоскопії заводиться два дзеркала, відповідно відкривається і видно цей дистальний відділ піхви, і можна диференціювати відповідно, чи жінка народжувала, чи не народжувала. От. Ну і пухлини. Пухлини, наприклад, шийки матки, зараз вже в форматі вакцинації навіть є вакцинація проти цієї патології. Положення матки, воно має велике значення також. Ви бачите, нормальне положення – це фактично вона розташована поверх сечового міхура. При наповненні сечового міхура вона відповідно в деякій мірі рухається, але в той же час є ступені ретроверсії, тобто перший, другий, третій ступінь. От, зміна контура самої прямої кишки при цьому відбувається, і це в деякій мірі
є причиною того, що при варіантах і положеннях, ось ви бачите, нормальне положення, а при загинах ось таких або флексурах, згинах, так, це відбувається, відповідно, унеможливлення нормального проходження, в тому числі яйцеклітини, запліднених і сперматозоїдів під час статевого акту і запліднення. Ендометріоз – це вже гінекологічне захворювання, при якому клітини ендометрії внутрішнього шару зростаються поза межами цього шару. Фіброміома, ну, відповідно, доброякісна пухлина з фіброзної м'язової тканини. Фіброміома. Міоз – м'яз, фібро, відповідно, міома матки, ви бачите, в різних частинах може бути розташована. Ну і знову ж таки ось тут. Ну, зазвичай, якщо воно досить таки, бачите, є підслизовою оболонкою, субмукоз, да? Інтрамурал, тобто інтрамураліс, запам'ятайте, є таке поняття, це внутрішньостінне. Будете ще використовувати такі терміни, є інтрамуральне розташування, наприклад, певних нервових вузлів, лімфатичних, всяких такі інші, тобто в самій стінці інтрамуральні, да? Субсерозні, ну і відповідно це також має велике значення. Вже випадіння під час вагітності або пологів, можливо, розтягнення зв'язок матки і опускається матки, випадіння матки, тобто досить такі складні моменти, гістеректомія, видалення матки. Ось така відбувається. Бачите, тут залишили маткові труби, яєчники. А для чого це зроблено? Ну, для того, щоб зберегти все-таки як той фемінізуючий вплив жіночих статевих, в тому числі гормонів. Ось піхву зберегли для того, щоб все-таки був можливий статевий акт, в тому числі. Ну, але ж зрозуміло, що після гістеректомії вони є різний, як кажуть, різні ці оперативні втручання, різні показання, але після того, як матку видалили, унеможливлюється виношення плоду саме цієї жінки. Жінкою. Піхва, вагіна або кольпос. Кольпос підкреслює грецькою мовою, кольпіт, запалення слизової оболонки піхви. Це присінок піхви, власне пораження піхви. Дуже часто говорять, що це трубчастий орган. Ну, але трубчастий орган він буде тільки тоді, коли що, відповідно, буде введений статевий член. А так, одна стінка передня та задня, вони прикріплені, фактично знаходяться одна біля іншої. Ось, значить, верхня частина утворює склепіння піхви, навколо виступаючої цієї частини шийки матки, так? В ділянці саме присінка піхви, ось таких дві, це були присінкові залози, великі присінкові залози, вони називаються ще залозами Бартоліні, дуже важливий момент, запам'ятайте. Для того, щоб виробляти секрет, оце називається огляд шийки матка дзеркалами кольпоскопії. Так от проводиться. Кольпіт, ще раз підкреслюю, запалення слизової оболонки піхви. Ось, а ось це показано бартолініт. Запалення бартолінієвої залози біля присінку піхви. Ось, це дуже болюче. Така патологія, виражений біль при цьому. От, ну і загалом, якщо говорити про внутрішні статеві органи, то їхня будова досить таки важлива, але не більш важлива – це будова зовнішніх жіночих статевих органів, які складають жіночу сороматідну ділянку. Ну, відповідно, перш за все, це потужна інервація цих всіх органів і кровопостачання. Ось тут показано ділянкові лімфатичні вузли, які є в біля жіночої сороматідної ділянки. Ці лімфатичні вузли, відповідно, будуть збільшуватись, коли буде запалення слизової оболонки піхви і взагалі всіх органів, які розташовані в порожнині малого тазу. Забудовою статеві органи є паренхематозні і трубчасті. Зовнішні жіночі статеві органи, вони також мають певні вікові особливості. Взагалі,
Ну от, давайте тест на те, як ви запам'ятали, наприклад, передню стінку червоної порожнини. Більшість з вас ще будуть вчити це, коли будете говорити про шлунок і передню стінку червоної порожнини. Як ви думаєте, номер один, назва ділянки? Епігастрикус. Епігастрикус. А українською мовою, як би ви це назвали? Епігастріум. Верхня надчеревна ділянка. Верхня надчеревна ділянка, добре. Номер два. Права та ліва, як називається? Підребері. Підребері, а на латині, може, знаєте? Ну так, якщо хочеться сказати під ребром, то як хочеться назвати цю ділянку? Субкосаліс. Да, але це регіогіпохондріум. Декстер і сініструм. Хондрос, тому що є, отут якраз знання будови самого ребра. Є кісткова частина, а є хрящова частина. Гіпохондріум декстер і гіпохондріум сініструм – це дві ділянки, де розташована, відповідно, печінка справа, а зліва буде розташована селезінка, запам'ятайте. Регіо номер три. Регіо. Як оце? Не помню, добре, пупок латинською мовою, хто знає? Умбілікус. Регіо умбілікаліс – це пупкова ділянка, ось ця номер три. Номер 4, як би ви її назвали? Бічна. Бічна, регіо латераліс, декстер і латераліс сіністер. Дуже часто, до речі, ось тут, ну, і на малюнках в закордонних підручниках пишуть регіо люмбаліс. Це дуже груба помилка. Це регіо латераліс, бічна справа, бічна зліва. Висхідна частина ободової кішки, несхідна частина ободової кішки і права та ліва нирка розташовані в цих ділянках. Добре, номер 6. Пам'ятаєте, яка ось тут зв'язка розташована? Як називається? Повідомлення. Регіо. Яка зв'язка ось тут розташована? Інгвіналіс. Пахвинна зв'язка. Регіо інгвіналіс декстер і регіо інгвіналіс сіністер. Пахвинна ділянка права, тут знаходиться сліпа кишка і апендикс, і маткова труба, і яєчник. І це треба пам'ятати при диагностиці, наприклад, апендициту і сальпінгіту і так далі. І номер 5. Як би цю ділянку ви назвали номер 5? Лобкова. Лобкова, регіо пубіка, так. Ще раз? Хтось щось сказав, але так обірвана фраза була. Питання було чи що? Ні. Добре. Ну ось це, так? Це, ви розумієте, будова жіночої сороміттної ділянки. Сороміттна вона українською мовою, але ну, сором тільки тоді, коли воно досить таки показово, да? А ми розуміємо, що інтимне, інтімі, да? Навіть мускулі суб касталіс або інтеркасталіс інтімі – це найглибші м'язи. Тут найглибші відносини, які можуть бути між людьми – це інтимні відносини. Ну і зрозуміло, це, знову ж таки, певна характеристика того, що жіноча сороміттна ділянка, вона має певну свою будову у кожної жінки індивідуально, в тому числі. От. Великі статеві губи, вони сильно розвинуті в своїй задній частині і не повністю прикривають малі губи, і виступають із статевої щілини. Ну, дуже часто це порівнюють із різними квітами. Так? Є як варіанти гіпер або збільшені ці елементи, в тому числі роблять і пластики, і все інше. Тобто це зараз дуже розвинена індустрія, саме хірургічна, інтимна така, такий напрям, так? Значить, вульвіт, запалення жіночої сороміттної ділянки або вульви, от, відповідно, це дуже такі, з одного боку, складні, з іншого боку, все це також має
як кажуть, причину. От поєднується вольвід досить часто із бартолінітом. Як ми вже говорили, залоза бартолінія – це велика пресінкова залоза в ділянці пресінка піхви. Основна її функція яка? Як ви думаєте? Яка її основна функція? Ілля, ще раз. Функція залоз? Функція цієї великої пресінкової залози, так. Зволоження. Правильно, виділення секрету для того, щоб було зволоження і, власне кажучи, комфортний, перш за все, статевий акт. Так? Ну і, як я вже казав, це от Бартолін. Каспар молодший, датський вчений, енциклопедист, анатом, фізик, філософ, син анатома Томаса Бартоліна, який описав грудну протоку у людини, зробив ряд відкриттів в анатомії, ну і відповідно бартолінієві залози жіночої статевої системи. Ось тут додаткові залози, які відкриваються в присінок та нижню частину піхви і підтримують піхву, ну, власне кажучи, зволоженою, так, і забезпечують змазування під час статевого акту. Знову ж таки, це дуже такий важливий момент, це зволоження, воно є важливим не тільки під час статевого акту, а й під час виділення із матки, із піхви під час менструації також, щоб не подразнювати слизову оболонку також. Ну і тут видно, як розташований, наприклад, сам клітор. Ви бачите його ніжки і головку клітора, де вони розташовані, так? У свою чергу вічко піхви, вічко зовнішнє сечівника. Ось і по бокам розташовані великі пресінкові залози, які будуть виробляти відповідно секрет, так? Ну і певна складова в ділянці тригоном аналі анального трикутника, відхідникового трикутника, складова промежень. Ну, от малі статеві губи, а це бартолініт, досить таки іззовні можна його визначити, почервоніння, біль, в тому числі внаслідок того, що недотримання гігієни, переохолодження призводить до, ну і на жаль, досить часто це може перерости ще й в хронічну бартолініт. Є такі показання, коли навіть видаляються залози, а це також є певними такими складненнями в майбутньому. Вагіна, але вагінізм – це вже нервово-психічне захворювання, запам'ятайте, що супроводжується болючим неконтрольованим скрученням відповідно м'язів малого таза. От, ну, є така дівоча перетинка, дівоча пліва, вона зазвичай товста. Дівоча перетинка, ще латинською називається гімен, це сполучна тканина перетинка, вкрита з обох боків багатошровим плоским епітелієм, що прикриває вхід до піхви. Вона найчастіше має один або кілька отворів. От. Ця дівоча перетинка, вона розрізняється по товщині, формі, еластичності. От. Ну, класична присутність неушкодженої перетинки часто розглядається як фізичне свідоцтво невинності в широкому сенсі. Вона за різна буває за формою. Ну а сам термін такий, да, дефлорація, це медичний термін, що означає розрив, порушення цілісної дівочої перетинки. І тут треба варто пам'ятати, що дефлорація вона не завжди може відбуватися після статевого акту. От, відбувається класично при перших статевих зносинах, проте дівоча пліва може розтягуватися і залишитися навіть після першого статевого акту, фактично в залежності від форми, неушкоджена. Ну і крім того, є гіменопластика, це вже хірургічне відновлення невинності, так би мовити, так? Ця операція є однією з найбільш популярних послуг зараз в гінекології. Вона є короткочасна, довготривала і таке інше. Значить, ну, якщо говорити про одне із досліджень, показало, що тільки 43% жінок спостерігається кривотеча після першого контакту. Перша кров, так звана, так, може бути викликана напруженістю м'язів піхви, недостатністю зволоження, грубим вторгненням або піховою абразією.
Гін-атрезія – порушення прохідності статевого каналу в ділянці дівочої перетинки, піхви і матки. Ну, ось тут, наприклад, атрезія дівочої перетинки, тобто унеможливлення виведення крові, це червоним, ну, чорним показано, це кров в ділянці маткової труби, в ділянці матки і в ділянці піхви.